8 липня російські терористи випустили по містах України понад 40 ракет різних типів. Вбивці завдали удару і по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Жахливі кадри руйнувань розлетілися по всіх соцмережах. Наша лікарня – це найбільша лікарня в Європі. Саме в цій лікарні лікуються понад 600 дітей щодня. Саме тут діти обрітають надію, надію на здоров'я, надію на життя. Я вже втомився говорити, що Росія – це країна-терорист. Ще це додатковий доказ того, що це країна не може існувати як країна. Під час атаки в лікарні знаходилися 627 маленьких пацієнтів. Діти були на крапельницях, діалізі, в реанімаціях. Корпус токсикології з відділенням хронічних та гострих інтоксикацій, де дітям проводять діаліз, зазнав повного руйнування. У старому хірургічному корпусі вибито майже всі вікна. Значно пошкоджено 2 хірургічні та 2 соматичні відділення, відділення інтенсивної терапії та операційний блок. У новому корпусі, зведеному лише нещодавно, пошкоджено 12 відділень, з яких 8 хірургічних, 5 онкологічних, 2 реанімації, операційний блок, відділення радіології та променевої терапії. Також пошкоджена єдина в країні онкогематологічна лабораторія. Того дня 6-річній Марії Петриченко призначили планову операцію. Коли почалася повітряна тривога, дівчинка була в операційній на 6-му поверсі. Коли вже потім почався вибух, перший, потім коли поцілила ракета і почали летіти всі шибки, вікна, там апарати. Вона була в наркозі, під наркозом. І її анестезіолог вивів на руках коридор, приніс. На свою онучку чекав її дідусь Володимир, який привіз сім'ю до Охматдиту. Після влучання на зв'язок чоловік вже не виходив. Машина була запаркована між відділенням токсикології, куди я влучила ракета, і відділенням отоларингології, де ми проводили цю операцію. І я просто біжу до машини, його там немає, але потім мене просто, знаєте, веде. І ми його знаходимо мертвим біля відділення отоларингології. І та швидка сказала, що вони не можуть, що все безнадійно. Я тоді кинулася до нього ще раз. Донька запам'ятала слова батька, коли вони їхали в машині дорогою до лікарні. Я був, є і буду патріотом. Він завжди вірив, що буде світло навіть в найтемніші часи. І він казав, що все одно буде перемога. Вкладався, знаєте, в свою роботу, працівників, в державу. Дуже пишався. В 2015 році його компанії працівники виграли тендер на будівництво третьої лінії оборони, фортифікаційних споруд на Донеччині. Йому дали також медаль від президента, також за сумлінну роботу і особистий вклад в розвиток держоборони України. Володимир був чудовим татом, люблячим чоловіком та турботливим дідусем. Він був єдиний тато, тому що для мене і брата, і для внуків, вже своїх, в нього троє внуків, він дійсно старався і віддавався повністю. Він ніколи не казав, що він зайнятий, чи він не може щось робити, чи в нього не виходить. Якщо його просили, то він все, знаєте, лишав. І заради внуків, заради дітей своїх, він ставив свої власні бажання на останній план. Нещодавно чоловік вийшов на пенсію. Олена пам'ятає, як він казав, що тепер життя лише починається, він може відпочити. Але в одну мить плани батька обірвали російські терористи. Один з останніх моментів, що він прийшов, приходить і приносить 2 кави. І каже, я купив каву в кав'ярні. І в мене аж так, знаєте, защемило серце, тому що він завжди казав, ну я знав, що витрачали гроші. Своїй 6-річній доньці мама сказала правду. У дідуся влучила російська ракета. Відтепер Володимиру назавжди 62 роки. Вікторія Колтунович, Віталій Володенко, телеканал СК1.